На жаль, наприкінці виборчої кампанії маємо по суті справу з інформаційною війною, яку розгорнув проти Народного фронту телеканал «Інтер». Очевидно, що всі ці критичні сюжети, постановочне відео, вся ця маніпуляція, яка не має нічого спільного з журналістськими стандартами, це щодня йде в ефірі, все це має на меті політичні завдання, знищити, зокрема, уряд Арсенія Яценюка. Але останнім часом посилилися більш небезпечні тенденції. Зокрема, «Інтер» продемонстрував фільм, нібито документальний, в якому ледь не звинуватив одного члена Народного фронту в тому, що ним був збитий по замовленню малазійський «Боїнг». Я розумію кремлівську пропаганду, яка в такий спосіб хоче відволікти увагу від того, що це проросійські сепаратисти винні у цьому дуже серйозному акті міжнародного тероризму. Але коли це поширює таку відверту брехню український телеканал, то або він працює в цій ситуації на Росію, або він виконує просто замовлення, достатньо серйозні політичні замовлення. Тут треба нагадати, що третина власності «Інтеру» вона належить росіянам. 29% акцій телеканалу «Інтер» належить російському ОРТ. Іншими власниками «Інтеру» є Дмитро Фірташ та Сергій Льовочкін. Сергій Льовочкін очолював адміністрацію президента Януковича дуже довгий час. Дмитро Фірташ – це людина, яка будувала схеми російської газової залежності України від Росії, які працювали останніми роками, які грабували український бюджет і які сіяли корупцію в найвищому керівництві країни. Саме ці схеми були знищені Арсенієм Яценюком, прем'єр-міністром України. Саме він зробив все можливе для того, аби Україна була мінімально залежна від російського газу. Він зміг знайти інші джерела поставок газу. І очевидно, що це так само є актом помсти з боку проросійського олігарха Фірташа, його партнера Льовочкіна, до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та його політичної сили.